Привет, меня зовут Юля, но почему-то все ребята из засадки называют меня Барби. Я как раз понимаю, что того, чтобы быть просто красивой, этого мало. Нужно над собой работать и нужно развиваться. Юля готова плідно працювати і сподівається, партнер їй у цьому допоможе. Саме головне, щоб він був не лінівий. Привіт, мене звати Макар, і я хочу стати вашим любимим танцором. На танці мене затягнула сестра. Ой, ну взагалі такий смішний був. Як дерев'яшечка вийшов на сцену. Танцівники з нетерпінням чекали зустрічі один з одним. Стиль, який дістався парі, став для них приємним сюрпризом. Я думаю, що це буде щось необычайне. Дуже хочеться, щоб ви проніклись станем, ідеєю. Одна з найкращих хореографів України Оксана Задорожна вирішила зробити ліричний джаз по-справжньому незабутнім. Є тільки ви во всій вселенной. От попытайтесь как-то влиться в это состояние. 7, 8, 2, 3, 2, 3. Опять та же самая история. Что за стриптизерские дела? Вот. Вниз, сторона, вверх. Бум-бум, чак, бум, так. Та з кожною хвилиною репетиції від піднесеного настрою танцівників не лишалося і сліду. Вище, блін, можеш? Стоїш. Я ставлю, ти пригай, я тебе славлю. Що ти починаєш? На ручки, на руки свої. Та не лише технічні складності переслідували пару. Впоратися із образами, які для них вигадала хореограф, було чи не найважче. Образи Адама і Єва. Ребятам придеться передати якісь невероятні перші відчуття зустрічної жінки. Першу любов, перше влечення. Як народжувалося перше в світі кохання? Показують Макар і Юлія. It's always by my side.